Ігнорувати дорожні знаки, які не дозволяють зупинку та стоянку для водіїв, Дніпропетровська – звична норма. Від зауважень даївців легко було відкупитися, тож порушувати закон коштувало не так вже й дорого. А от на нову поліцію люди з активною громадянською позицією покладають зовсім інші сподівання. Патрульні поки що їх виправдовують, доводять, що немає значення, хто запаркувався в недозволеному місці. Закон один для всіх. Це вулиця Троїцька. Шлагбауми та металевий паркан, які перекривають проїжджу частину, надають їй вигляду спецпарковки для автомобілів. Забороняючі знаки не заважають водіям паркуватися, де заманеться, навіть на пішохідному переході. Сотрудники міліції, бувші, а зараз поліції, вони приватизировали или захватили, скажем так, у города улицу Красную и поставили на ней шлагбаумы, чем ее, собственно, перекрыв и сделав вместо улицы личную парковку для сотрудников МВД. Свавілля водіїв мало кому подобається, але боротися з цим наважуються одиниці. Тож активісти вирішили покерувати ситуацією по-своєму. Процедура цілком законна. В'ячеслав бачить порушення і викликає екіпаж нової поліції зафіксувати його на території старої міліції. Визвали вже сюди нову поліцію. По цьому поводу вони написали вчора там собі рапорта і штрафували тих нарушителів, які стоять під знаками. А нарушителі, собственно, це сотрудники міліції, які приїхали к себе на роботу. Ситуація привернула увагу головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Його начальник Ігор Репешко очолив управління ще за старої назви. Все зробимо в рамках закону, не переживайте. Не переживайте. Пройде час, я вам покажу всі необхідні заключення і все остальне. Здавалося б, обидві сторони домовилися прибрати порушення законно та мирно. Однак наступного дня паркан і шлагбауми на тих же місцях. А от біля знаків, які забороняють паркування, з'явилися таблички. Вчора вечором, коли ми ще уходили, це було ще вечера мы специально сфотографировали знаки, которые здесь стоят. За ночь чудесным образом здесь появились новые таблички к дорожным знакам. То есть они себе, скажем так, попытались за ночь узаконить свою парковку. Активістів таке вирішення проблеми не задовольнило, тож вони знову звернулися до нової поліції. Представники закону і на другий раз зафіксували всі наявні порушення, появу нових знаків у тому числі. Патрульні згодні, проблеми треба позбавлятися. І немає значення, чиї автомобілі паркують у недозволеному місці. Недозволене воно для всіх. Активісти та поліцейські поки що заодно. Тож саме Троїцька може стати ілюстрацією до присказки «Не тим крапля камінь довбає, що сильна, а тим, що часто падає». Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.